Владимир Путін провів нараду щодо України. Розібрався з газовим питанням українськими товарами. Щодо блакитного палива «Газпрому» наказав постачати його невдячній сусідці лише за передоплатою. Мовляв, надавати в тому обсязі, що проплачене українською стороною за місяць наперед і на кубом більше. Однак остаточно питання переходу на авансовані платежі все ж закликав вирішити під час додаткових консультацій з ЄС. Да, це точно відповідає контракту. Вместе с тем, учитывая сложную ситуацию, в которой находится Украина, и незавершенность нашего переговорного процесса с Евросоюзом, я просил бы правительство и «Газпром» воздержаться пока от применения этих возможностей, вытекающих из контракта, вплоть до проведения дополнительных консультаций. Если, конечно, наши партнеры на эти консультации согласны. Если не согласны, тогда и вопроса нет. Тогда будем действовать в соответствии с контрактом. Это очевидная вещь. Щодо українських товарів, Путін повідомив, що Росія дисципліновано виконуватиме всі контрактні зобов'язання. Проте все ж готуватиметься до заміщення української продукції на всяк випадок. Наприклад, щоб за потреби розгорнути своє власне виробництво певних товарів. Водночас замовив слівце і за сепаратистів. Сподівається, що чинна влада України не наробить нічого такого, що не можна було б виправити. Додав також, що, можливо, ініціативи російського МЗС щодо врегулювання ситуації принесуть свої плоди.